В одній зі шкіл на Київщині учні намагалися продати однолітка. Що це? Цькування чи безглузда витівка? З'ясовувала Галина Якушко. Продаю валіка, собака звичайна соромиться. Таке повідомлення з'явилось на одному з сайтів із продажу товарів. У розділі собаки у місті Буча продавали хлопчика. Обличчя той закрив руками. Батьки дитини від коментарів категорично відмовляються. У Бучицькій гімназії, де навчається хлопчик, кажуть, це у дітей такі ігри. Діти пожартували, вони зараз шкодують про цей вчинок. Не образили? Вона сама була учасником цього всього жарту. Тобто ви це підтримуєте, так? Ви підтримуєте це чи ні? У школярів інша думка. Напевно, здивувалися на однокласника. Тому що або він погано щось робить, або не поважають його. А скажи, дорослі кажуть, що це такі ігри. Може бути це ігрові? Ні. Активісти певні, виставляти дитину на продаж – це булінг. Це якісь такі порушення таких основ демократії, якогось людяного нормального ставлення до людини. І я не знаю, що спонукало хлопців зробити такий вчинок. Поліції поки розслідують справу, кажуть, довести, що дитину цькували складно, тим більше, що батьки хлопця відмовилися писати заяву правоохоронцям. Якщо буде висновок психолога, експерта, стосовно того, що дитина пригнічена, з дитиною, над дитиною знущається, її переслідують, тоді вже на підставі цих експертних висновків, а це можна зробити, буде відкрите відповідне кримінальне провадження. Але до цього, щоб підійти, необхідно відповідні заяви теж і від педагогічного колективу, і від психолога місцевого. Але буде додатково залучено для перевірки ще сторонні експерти. Працівники поліції влаштували у школі лекцію. Пояснюють, те, що зробили школярі, можуть кваліфікувати як хуліганство, а це вже кримінал. Не на камеру діти зізнаються, не усвідомлювали небезпеки, а зробили це заради популярності в інтернеті. Галина Якушко, Валентин Біліч, телеканал «Інтер».